Добрий день. Добрий день. Пані Галина разом із чоловіком-спецпризначенцем та двома дітками рік тому отримали ключі від власної квартири. До цього, згадує, довгий час змушені були жити у гуртожитку і про житло могли тільки мріяти. Мріяли, хотіли, як і всі сім'ї молоді, які не мають житла, хотіли мати свій куточок. Планували собі, що, де будемо розміщати. Де чия кімната, і діти теж, звичайно, були дуже задоволені, що будуть мати свій куточок. Новенький триповерховий будинок для бійців 8-го полку спецпризначення, що дислокуються у Хмельницькому, збудували на території військової частини. Тоді квадратні метри у ньому отримали 18 бійців. Це при тому, що на квартирному обліку їх стоїть майже сотня. І це лише у Хмельницькому формуванні. По всій Україні військових, які не мають власного житла, тисячі. Житла немає в державі, то дуже багато сімей рушиться, і люди, добрі люди, нормальні спеціалісти уходять, переводяться. Житло – це дуже великий етап на сьогоднішній день. І будемо надіятися, що держава нам забезпечить цих військовослужбовців, тому що це дуже необхідно. Однак у Вісімці чекати не захотіли і вже планують зводити другий будинок для спецпризначенців та їхніх сімей. На території частини підготували земельну ділянку для майбутньої триповерхівки. Витрати на будівництво, яке почнеться незабаром, знову візьмуть на себе благодійники. Умови отримання ключів від квартир залишаються незмінними. Перебування на квартирній черзі або на квартирному обліку, участь в АТО, наявність поранень. Я кажу те, що не аби хто буде получати квартиру, отримувати ключі від давно омріяного житла, а особи, які дійсно проявили себе під час служби в нашій військовій частині. Будинок буде ідентичний попередньому. 12 двокімнатних квартир площею від 65 до 72 квадратних метрів, а також 6 однокімнатних, кожна з яких матиме площу 44 квадрати. Триповерхова будівля буде утеплена і оздоблена якісними матеріалами. Поруч облаштований дитячий майданчик, алея з декоративних дерев. Здати триповерхівку планують до кінця 2017 року. Надія Драганчук, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.